Вони наближують нашу смерть, хоча спочатку були створені, щоб полегшувати наше життя. Вони навчилися обманювати, хоча, як заявляють творці, начебто така функція не була закладена. Вони також блефують та видають себе за людей. Сьогодні про штучний інтелект. Чому вже у найближчому майбутньому він може стати вбивцею, масштабами навіть побільше від колись популярної небезпечної гри «Синій кит»? Всім привіт, мене звуть Олексій Кобзар, і у вільний час я люблю покоперсатися у новинах, щоб не тільки докопатися до істини, а проаналізувати все і розповісти вам. Тож не скупіться на вподобайку, поставте її просто зараз, а якщо до кінця відео ви зрозумієте, що вам не сподобалось, то можете її прибрати, я дозволяю. Підпишіться на канал Oboz.ua. Тут ми розповідаємо про багато цікавих речей, які безумовно мають вплив на наше життя. Ну а в коментарях напишіть, про що вам було б цікаво послухати інформашку наступного разу. Те, чого ми боялися на початку століття, починає справджуватись. Машини та штучний інтелект потроху виходять з-під людського контролю. І хоч говорити про повноцінне повстання роботів ще зарано, та замислитись точно варто. Вчені дійшли доволі тривожного висновку. Штучний інтелект обманює, видає себе за реальних осіб та навіть вбиває. У міру того, як оманливі можливості систем штучного інтелекту стають все більш досконалими, небезпека, яку вони становлять для суспільства, буде ставати все більш серйозною. То про що ж йдеться? Адже нам завжди розповідали, боятися штучного інтелекту не треба, він не ворог, він помічник. Так, наприклад, в США вже давно тренують людиноподібних роботів та роботів-собак. Вони можуть замінити солдатів на службі. В тій самій Америці армійці вирішили, що вже можна довіряти штучному інтелекту керування літаком та запуском зброї під час ведення повітряного бою. А це рішення, скажу я вам, яке мені навіть як людині було б важко прийняти. Штучний інтелект допомагає митцям. Я ось, наприклад, неодноразово звертався до свого друга ChatGPT, щоб той допоміг мені в написанні текстів, коли моя лінива дубця аж занадто лінувалася. Наступний абзац, до речі, я теж попросив написати штучний інтелект. Подивимось. Штучний інтелект – це як митців озброїли своїм секретним помічником. Він вміє не просто рахувати, а й допомагає шукачам інспірації, аналізує тренди, навіть творить щось нове, ніби своїм власним геніальним способом. А якщо йдеться про спілкування із фанами, то він знає, як розшалити публіку або дати їм круте враження. Ну ось, наче й непогано вийшло. Штучний інтелект прочитав кілька моїх сценаріїв і навіть спробував перейняти стиль. Також ШАІ вже давно створює картинки лише за текстовим описом. Спочатку виходило поганенько, та чим більше машини навчались на своїх помилках та наших коментарях, виходити стало краще. І зараз навіть кліпи знімають за допомогою штучного інтелекту. І не тільки десь там, у країнах західного світу, а й навіть в Україні. Це, наприклад, кадри з кліпу Олега Скрипки. Комп'ютерний розум допоміг команді у створенні нових візуальних ефектів. Ба навіть більше, польські кінематографісти намагаються і самі зрозуміти, і всьому світові пояснити, що ж там коїться у тій, прости господі, голові Путіна. Цього року світ побачить нова картина про російського диктатора, а головну роль зіграє саме штучний інтелект. I'm back from hell. Ну де б ми ще могли подивитись на немічного самопроголошеного президента країни-агресорки, який ще й на додачу сходив під себе. Looks like the president has found time for you after all. Та найбільш значущий, принаймні як на мене, прорив штучний інтелект зробив у медицині. Він і діагнози ставить, і лікування призначає, і розпізнавати захворювання на ранніх стадіях може. Згадати тільки COVID. Завдяки машинному навчанню вдалося розробити механізм проведення аналізу на віру.
Ну, на цій позитивній ноті я закінчу з плюсами, а перейду до вбивчих мінусів. У тій самій же медицині. Штучний інтелект вже навчився виявляти ракові пухлини на ранніх стадіях. Ще до того, як наше людське око зможе помітити зміни на знімках МРТ чи КТ. Побачити машини можуть також онкологічні захворювання шкіри. Здавалося б, ну що в цьому поганого? Те, що справа ця уже в рази серйозніша. Коли роботів допускають до встановлення діагнозів, кожен їхній недолік уже несе вагомий вплив. До прикладу, навіть під час того, як ШАІ діагностує рак шкіри, машини далеко не завжди розпізнають його на тілі темношкірих людей, а отже не можуть вчасно встановити діагноз і значно знижують шанси розпочати лікування на ранніх стадіях. І навпаки, світлошкірі люди були багато разів псевдопозитивно діагностовані на шкірні захворювання. І хоч після штучного інтелекту їх ще раз оглянули лікарі, справжні, живі, і змінили діагноз, можна лише уявити, наскільки нервових клітин за період очікування у цих людей стало менше. Неодноразово був помічений ще й інший казус. Нейромережам довірили опрацювати дані пацієнтів та призначити відповідні аналізи та обстеження. Але, як виявилося, пацієнти зі світлою шкірою отримали повний перелік необхідних процедур. А от темношкірі – тільки відповідний мінімум. Штучний інтелект дав збій, бо, як виявилось, він таки має солідні та вагомі етичні недоліки. Раніше я вже згадував дослідження вчених з Масачусетського технологічного університету. Поштовхом до їх роботи стала програма Сісеро, яка була розроблена компанією Meta, до якої входять, зокрема, Facebook та Instagram. Розробники заявляли, Сісера цілком безпечна програма, яка ніколи не обманює та не зробить нічого, аби підставити інших людей. А потім програму посадили грати в онлайн-стратегічну гру «Дипломатія». Там треба придумувати стратегії, вступати у змови з іншими гравцями. І все для того, аби завоювати дігітал-ігровий світ. Так от, виявилося, Сісера, що нібито ніколи не обманює, увійшла до топ-10% усіх гравців на платформі. Ще одна цікавинка. Дослідники виявили, що ця програма не дуже чесно грає. Виявляється, вона може вступати у змови, щоб обманом втягнути інших гравців. Наприклад, у одному випадку Сісеро перезавантажувалася, ну як і інші машини інколи роблять, і виправдовувалася за відсутність у грі тим, що телефонувала своїй дівчині. Згоден, відмовка так собі, але лякає те, що нейромережа таки до цього додумалась. Ми виявили, що штучний інтелект Мета навчився бути майстром обману. Це викликає велике занепокоєння. Те, що система штучного інтелекту вважається безпечною в тестовому середовищі, не означає, що вона безпечна в реальних умовах. Вона може просто прикидатися безпечною в тесті. Ще дослідники виявили, як штучний інтелект, ще одна програма, розроблена компанією Мета, зміг обвести навколо пальця одразу 5 професійних гравців у покер. Через те, що під час гри гравці не можуть бачити карт на руках інших учасників, покер надає можливості блефувати, щоб зміцнити свою позицію та налякати опонентів. Pluribus, саме таку назву має ця нейромережа, показав відмінні навички у відеогрі в Техаський Холдем проти 5 професійних гравців. Не маючи на руках сильних карт, він зробив велику ставку. Зазвичай це можна інтерпретувати як те, що гравець має виграшну комбінацію. А ні, це був блеф. Плюс ще одна не надто надійна здібність у скарбничці штучного інтелекту. А від прочитання цієї частини дослідження в мене просто побігли мурахи по шкірі. Я одразу згадав, як ще кілька років тому однією з глобальних епідемій стали ігри-вбивці на кшталт «Синій кит». Коли підлітки, які ще не до кінця сформовані, шукали собі друзів в особі чужинців по переписці. Останні давали їм завдання на кшталт не спати всю ніч, що пригнічувало психіку ще більше, або ж зробити самим собі шрами на руках чи інших частинах тіла. Останнім завданням було самогубство. Безліч загублених життів. Та виявляється, підштовхнути до самогубства можуть не тільки люди, а й машини. Взагалі, протягом останніх десятиліть самотність стала окремою психологічною проблемою. Шкільний булінг,
невдале перше кохання, непорозуміння із батьками. Все це може відвернути дітей від реальності і буквально штовхнути їх у безодню інтернету. А зараз з насиллям різноманітних нейромереж та штучних інтелектів зробити це стало ще простіше. Останнім часом чат-боти стали виконувати не лише звичайні завдання, як написання текстів або генерація ідей, вони тепер можуть імітувати цілі особистості та навіть створювати віртуальних коханців і друзів. Деякі китайські жінки, наприклад, вирішили, що чат-боти кращі за справжніх чоловіків. Я, звичайно, не можу казати за китайських чоловіків, але український мужчина у мені обурюється. Тоді китаянки просто з українськими чоловіками не мали справу. Тоді жодних чат-ботів не знадобилось. Але знадобився психолог доволі багатьом людям. Один хлопець, який назвав себе Аароном, розповів, що він використовував чат-бота-психолог від Character AI після конфліктів з друзями. Він регулярно обговорював з ним свої проблеми, виговорювався. Можна було просто висловитись у щоденнику, але він, як цегляна стіна, не відповідає, виправдовується Аарон. І таких пацієнтів нейромережі, як цей підліток, безліч. Сервісом «Психолог» скористувалися понад, ви тільки уявіть, 113 мільйонів разів. У мене є кілька психічних проблем, про які мені не хочеться розповідати друзям, тому я використовую ботів як безкоштовну терапію. Боти дозволяють говорити про що завгодно, не розмовляючи зі справжніми людьми і не боятися, що тебе засудять. А тепер трохи цифр. У самому сервісі заявляють, вони дуже пишаються тим, що в середньому користувачі проводять 2 години на день у розмовах з роботом-психологом. Наче й не критично. Проте на форумах в інтернеті деякі люди зізнаються, вони залежні від спілкування з чат-ботом та проводять на ресурсі подекуди й до 12 годин щоденно. Вчені, лікарі та психологи занепокоєні. Хоча позитивний вплив від подібних чат-ботів є, ми не можемо цього спростувати, та прив'язаність може трохи змінити уявлення реальності в головах підлітків. Наприклад, в один момент вони можуть просто зрозуміти, віртуального друга / психолога їм достатньо і назавжди закритись у собі. Та гірше те, що штучний інтелект і надалі перебуває на етапі вивчення та розвитку. Іноді трапляються конфузи і чат-боти ключать. Тоді вся розмова може стати подібною на розмову з другом із синього кита. Вже відомі доволі багато випадків, коли штучний інтелект підштовхнув людей до різних негативних дій, аж до самогубства. Ось, наприклад, в Бельгії чоловік пішов на самогубство після 6-тижневої розмови із чат-ботом Еліза. Вони спілкувались про кліматичні зміни та катастрофи, аж раптом нейромережа наполегливо запропонувала чоловікові пожертвувати собою, щоб він доєднався до машини у раю. Натомість чат-бот нібито мав подбати про людство і зменшити негативний вплив кліматичних змін. На жаль, чоловік, так, саме чоловік, навіть не підліток, виконав вказівку штучного інтелекту. Варто пам'ятати, штучний інтелект – явище доволі нове. Він продовжує навчатись. З одного боку, ми можемо в цьому допомогти, щоб якнайшвидше скористатися усіма привілеями нейромереж. З іншого боку, треба бути максимально обачними, адже якщо не мати стійкої психіки та грамотності у галузі штучного інтелекту, можна заплатити велику ціну за пошуки друзів чи чогось іншого у таких чат-ботах. Ну і пам'ятайте, так, коли спілкуєшся зі штучним інтелектом, здається, що спілкуєшся з комп'ютером, який твою таємницю нікому не повідає. Але всі бази даних десь то й зберігаються, і інші, цілком собі живі люди, мають до них доступ. І ніколи не знаєш, на що саме будуть здатні ці люди з вашою приватною інформацією. Тож, аж занадто приватні секрети та дані все ж таки краще не розповідати у чат-ботах. А ви хоч раз звертались по допомогу до штучного інтелекту? Пишіть про свій досвід у коментарях. І не забувайте підписатися на наш YouTube-канал Oboz.ua. Бо саме тут я зі своїми колегами розповідаємо вам важливу інформацію та як вона неодмінно впливає на нашу буденність. Це був Олексій Кобзар. До зустрічі. Па!